Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Здравствуйте, ми хочемо поздравити вас з Новим Годом, пожелати успіхів, удачі, всього самого найкращого в цьому році, щоб збувались всі мечти. Так от, кого Бога? Білого кролика. Так що поздравляємо, щоб жили любви большой, кролик, любовь, і все. А кот – це добро, пускай у всіх буде, і, звісно, здоров'я багато.